Провели озеленення території, висадили квіти та прибрали двори і прилеглу територію. У мікрорайоні Черемшина на завершальній стадії знаходяться роботи з покращення благоустрою. Добробут району змінився за цей короткий період кардинально. Ну і я думаю, мешканці задоволені. Часто звертаються люди, звертаються як до депутата, звертаються з проханням допомогти, роз'яснити, повпливати на деякі моменти. Ну, стараємося реагувати на всі звернення. Протягом останніх 3 років тут провели заміну водопровідної системи, покращили умови підвальних приміщень та провели косметичний ремонт під'їздів. Подбали і про безбар'єрність та встановили на дверях таблички із шрифтом Брайля. По мірі можливості, по мірі звернення стараємося реагувати на всі прохання мешканців. Значить, за короткий період, це років 3-4, максимум 5, зроблено в новостворених ОСББ, поміняні труби, каналізація, вода, стояки, вікна, відремонтований дах, підвали. Благоустрій території, як правило, ОСББ проводять самі за власні кошти. Ну, ми бачимо результат. Біля будинку облаштували місця для відпочинку та клумби з квітами. Кожний, який приходить помімо будинку, він фотографує. Ми виставили іграшки в клумбочки, дітки радуються, дітки заходять у клумбочки, дітки радіють, що. І це настільки приємно, що я думаю, що не настільки для мешканців, наскільки от душу радує і милує око, то що це радує всіх кругом. Облаштовували територію жителі мікрорайону власними силами та заручилися підтримкою місцевої влади. Створили ми ОСББ у 2020 році, так як бачили, що це краще, ніж життєвий сервіс. І завдяки цьому ми дійсно процвітаємо, у нас благоустрій покращився, ми своїми зусиллями на громадських засадах створюємо покращення для людей, ми поміняли вікна, ми поміняли каналізаційні мережі, завдяки теж допомозі міській раді, і ми задоволені, що ми це зробили. У нас 64 квартири, зробили самі покращення, парки зробили. Клумбочки поробили, стараємося робити все на благоустрій, все в основному своїми руками. Ми все стараємося, дзвонимо, вони приходять, стараються робити те, що ми просимо їх. Мешканці мікрорайону кажуть, таким змінам та покращенням благоустрою задоволені. Благоустрій мені подобається, дороги хороші, файно відремонтовані, все чисто. Комунальні служби справляються своєю роботою, зручно. Ну, є ще деякі участки, де погано зроблена дорога. Ну, я думаю, з часом це все владиться. Дуже гарно прибрана наша ділянка. Ви подивіться, писанки в нас, а видно, що в нас йде свято. Дуже подобається, дуже. Я вже сфотографувалася. Дуже подобається, дуже гарно, дякую. На проробленому зупинятися не збираються, та й надалі працюватимуть над створенням комфорту у власному дворі.